Ну, останнім часом ми бачимо, що всі безглузді ідеї, які стосуються ядерного удару, це відведено Медведєву ця роль. Він з цим бореться. От він вчергове погрожує ядерною зброєю у разі успіху контрнаступу України. Як ви вважаєте, за яких умов дійсно вони можуть використати цей удар? Чи дійсно настільки Путін самогубця, що він може піти на... У разі розуміння програшу війні піти на такий крок? Ви знаєте, ну є така інфографіка про погрози ядерним ударом з боку, ну, колишнього президента, чи там вони по черзі, Медведєва, і там кожен місяць він від 2 до 15 разів, до 12, по-моєму, ну, немає значення, розповідає про те, що вони можуть застосувати ядерну зброю, тоді всі питання вирішаться. Ну, по-перше, нічого подібного, нічого не вирішиться, це по-перше. По-друге, вони розповідали про непотопляємий корабль «Москва», який там флагман Чорноморського флоту втопили, про кінжали, які не можна збивати. Збиваємо. Про Москву, яка захищена так, що там комар не прилетить. Прилетають БПЛА і все нормально, а Москва-Сіті руйнується точковими високоточними ударами. Стосовно ядерної зброї, така сама приблизна ситуація. З 91-го року, ну, наскільки є інформація, офіційна навіть інформація, ракети і бойові фугаси, ну, ядерні заряди, вони не поновлювалися. Вони як там були з певним терміном придатності ще в часи розпаду Радянського Союзу, так вони і залишились. А там термін придатності 10-20 років і все. Далі ця бомба, цей фугас, ну, вона ж знаходиться заряджена, це ж її не збирають перед стартом. Вона має, ну, давайте так, там є уран, простіше кажучи, який розпадається. Реакція ж по розпаду урану ніхто не відміняв, фізику ж ніхто не відміняв. І ця от бомба лежить, і вона потрошечку всередину розлагається. Виходить і проходить термін придатності, і ця бомба вже так розпалася, а цей бруд, на який вона розпадається, залишається всередині, і уран стає вже незбагаченим, нечистим, і стає брудним вже. І тоді ланцюгова реакція, яка, що є ядерний вибух, ну, може не статися. Тут як Кот Шреднер, 50 на 50, хоча ймовірність того, що станеться ядерна реакція, це вже менше 50%. Тому не факт, що ці ракети, по-перше, зможуть, якщо навіть в них застосують, що вони зможуть зірватися, підірватися. По-друге, ну, ви знаєте, в нас багато років у всьому світі, по великому рахунку, були розмови про те, що застосування ядерної зброї це приведе до кінця цивілізації, що все погано, все пропало, буде апокаліпсис. Ну, по-перше, нічого такого не буде, бо насправді пораховано, що для того, щоб стався катаклізм і, ну, апокаліпсис, для цього треба підірвати одночасно заряди, які є в усіх ядерних країнах світу, але не стільки, а в три рази більше. Тобто в усіх ядерних країнах світу є зарядів в три рази менше, ніж треба для того, щоб стався катаклізм на планеті. Ну, проховано, це ж теж рахується певним чином. І, ну, і при тому, що це має бути одночасний вибух всіх. Тобто, да, можна, але треба в три рази більше. Це по-перше. По-друге, небезпека ядерного вибуху, вона, особливо від тактичного ядерних зарядів, вона дуже перебільшена. Ну, щоб ви зрозуміли, наприклад, в Хіросімі людина залишилася живою, яка знаходилася за 100 метрів від епіцентру ядерного взриву, і вона знаходилась просто в підвалі. Тому ці розмови про мільйонні втрати, ну, це не відповідає дійсності. По-перше, ці ракети можуть бути перехоплені, якщо ними будуть атакувати міста, а якщо застосовувати їх на полі бою, то, щоб ви розуміли, далі ніж 500-700 до кілометру будуть руйнування, далі все. Це просто потужна бомба. До якогось, навіть якщо її застосують на лінії фронту, в полі, то великої переваги ця зброя не дасть. Радіоактивне забруднення місцевості, там це ж не ядерний реактор, який постійно як випаровує, от, як це було в Чорнобилі, то за 2 години вона впадає в 10 разів, за добу вона впадає радіація в 100 разів, за тиждень вона впадає в 1000 разів, там вже можна просто рухатись навіть без захисного одягу. Тому от багато років, я так довго спеціально про це кажу, багато років у всьому світі розповідали про небезпеку ядерної зброї для того, щоб, ну, склалася така думка, суспільна думка, що це вкрай небезпечно і неможливо, і це треба припиняти в будь-який спосіб, не давати розповсюджуватися цією зброєю. Тому загроза ядерної зброї була
суттєво перебільшена. Суттєво перебільшена. Це не така страшна зброя, як здається. Давайте пригадаємо, кінець світу, Хіросіма, Нагасакі були атаковані, але там були дерев'яні споруди і велика кількість загиблих була завдяки от пожежі, яка виникла, і там було велике скупчення людей. Але з приводу радіоактивний пепел і так далі, те, що там розповідають, ну там в Хіросімі, в Нагасакі зараз мешкають люди і якось нічого. Тобто давайте все ж таки, хто хоче, хто дивиться, кому цікаво, просто відкриє, пошукає там, погугліть і подивиться, яка небезпека, яка насправді загрозу несе ядерна зброя, і здивується, що вона не така небезпечна, як ми собі уявляємо. Так, це потужна зброя, це просто дуже потужна бомба, все. Тобто для Путіна більша небезпека факт використання ядерної зброї, це буде його небезпека, тому що він отримує удар у відповідь, але ніхто ж теж не буде по полям кидати ядерну зброю, ядерну бомбу, сенсу нема, перепахають полі, і що далі. Але от точкові удари, навіть без застосування ядерної зброї, точкові високоточні удари, казали ж, була ж така інформація, коли приїжджав директор ЦРУ в Москву, що буде з Російською Федерацією, якщо вони, борони Боже, застосують ядерну зброю. Як не просто, що буде відповідь, вам буде погано, якісь загальні слова. Було чітко сказано, пройшла така інформація, що в першу чергу буде потоплений весь Чорноморський флот Російської Федерації. Дуже швидко. От і флоту вже Чорноморського, російського нема. Далі будуть високоточні, без застосування ядерної зброї, удари по тим об'єктам, де вони виготовляють ракети, де виготовляють танки, і так далі. Тобто буде зруйновано військово-промисловий комплекс Російської Федерації дуже швидко. І в них, в росіян, нема засобів протиповітряної, протиракетної оборони, які могли би захистити ці об'єкти від атак наших союзників. Звісно, були знищені всі ракетоноси, літаки, які там базуються в різних місцях. Тому і Путін це чудово розуміє. Тому швидше за все, це от такі самі погрози. Він же гопник з Пітерської підворотні, тому це на слабо. Не налякає. Лякали кораблі, що не можна їхати, йти до українських портів. Що там потоплять, все буде там просто страх. Всім було дуже страшно. Але деякі кораблі сказали, подивимося. І рухаються в бік, ще не менше 3 кораблі, наскільки я не помиляюсь, рухаються в бік наших портів. І нічого. І ніхто їх не топить, ніхто нічого не робить. Бо росіяни чудово розуміють, що втопити корабль третьої України, борони Боже, чи просто атакувати, буде удар у відповідь. А Чорноморський флот Російської Федерації, він такий же самий непотопляємий і дуже потужний, як крейсер Москва.